Мобільний центр надання адміністративних послуг сьогодні в селі Варварівка Славутської об'єднаної тергромади. Житель села Степан Федорович прийшов оформити земельні ділянки. Ми приїдемо, візьмемо у вас документи. Тепер, будь ласка, підкажіть ваш номер телефону мобільний. Відвідувач каже, мобільний ЦНАП полегшує селянам життя. Хорошо. А як ще наче? Вже в Славуту не треба їхати. А на місці все оформили автобусом. Ну, 20-25. Адміністратор Оксана Добровольська каже, зазвичай у села громади ЦНАП виїжджає двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. По вівторкам, п'ятницям, якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. У нас налагоджений маршрут поїздок по місту по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу. Якщо це неходячі або мами з маленькими дітками, піднімаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви, повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. За словами Оксани Добровольської, за 4 місяці цього року мобільний ЦНАП оформив документи 5 тисячам заявників. Перших 4 місяці цього року ми перевиконали, скажімо так, план в декілька разів. Пересувний ЦНАП, каже Славутський міський голова Василь Сидор, купили за грантові гроші плюс внесок громади – 200 тисяч гривень з міського бюджету. За його словами, витрати чималі та необхідні. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженим. Славутські ЦНАПи, звичайний мобільний, надають 267 послуг. У їх переліку – реєстрація народження, шлюбу і смерті. Для порівняння, хмельницькі ЦНАПи надають 261 послугу, рівненські – 250. Керуюча справами Славутської міської ради каже, зібрали максимальну кількість послуг, бо такий досвід бачили в країнах Західної Європи під час робочої поїздки. Вікторія Крута каже, ідея їм сподобалась. І ми мали змогу її реалізувати тут, у себе, в Славутському ЦНАПі. Цього року до 267 послуг в Славутському ЦНАПі додали ще одну – бюро знахідок. Якщо людина, до прикладу, щось втратила або знайшла, адміністратори ЦНАПа можуть прийняти загублені ці речі, які люди знайшли, по акту прийому-передачі це все здійснити. Адміністратори спрацьовують, зберігають у сейфах знайдені речі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».